друзі, всім привіт. Екстрене відео. Знімаю себе у відображенні дверей скляних. І як ви бачите, ззаді, тобто спереді, блискавки і іде сильний дощ, і пішов навіть град. Це взагалі неймовірно. Машини стоять прямо на вулиці, і якщо град піде сильний, сильніший, ніж зараз, зараз він такий, як горошинка, якщо піде сильніший град, то може бути, що поб'є машини. Зараз спробую виглянути так телефоном трішки на вулиці. Як трафік буває на обочину, то такий сильний вітер зараз, тільки буквально 5 хвилин тому, да, зараз виходить 21 година, 10 квітня, і така у нас сутка, аномальна блискавка, пішов град, дощ. Вам не видно, але на даний момент вітер не щух. Получається 3 в 1. Так, погода. До речі, якщо ваша машина застрахована від граду, і на випадок, якщо град поб'є машину, то є шанс, що вам страховка випаде гроші та пошкодження на машину. Машина не застрахована. Моя машина не застрахована. Але на неділю, як ви знаєте, аварія була. У мене відійшов крачок. Ще й була рада. І ми зараз відчутуємо процес, який буде далі. В общем, ви зрозуміли, так? Да? І на даний момент сьогодні мені дзвонив, виходить, оцінщик, той, хто оцінює, наскільки великі пошкодження. І ми ніби домовились, не ніби, а домовились на п'ятницю зранку. Вона має приїхати з Омахи. І ми подивимось ще більш детальніше, і вона оцінить, наскільки там великі пошкодження. І чи машина піде в тотал, чи мені якісь виплатять на ремонт машини, там, чи я не знаю. Отже, такі от справи. І плюс іще я їздив BMW сервіс. Мені також там попередньо оцінили машину. Це ви подивитесь в наступному, слідуючому відео. Ну а поки що нам, у мене на цьому все, друзі. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім пока!